кайф, я не дивлюся завтра. А так хуйово виглядаєш, для тебя немає сваги. Роблю те, що по кайфу, я не строю плани. А, але маю дуже, дуже, дуже багато плану. Бувають такі моменти, що не буду своїм власним рукам, бо вони вроді зібануть. Якщо твоя мала була зі мною на тусі, то повернеться до тебе вже якась нагнута. Я захожу в цьому, мені повз, скільки за все коштує, ми все одно це купим. Зранку вона каже, що тебе кохає, але вночі вона вже стане нашою групи. Так, так багато я не несу хуйні, як зібрати все до кучі, крихітка. Робе, бля, приємно, а ти теж не в курсі. Так вийшло, пробач, я не винен, що ти в пусі. Прошу її опуститись, каже мені добре, пупсик. Сука скаче на мені, називаю її м'ячик. Ви всі так стараєтесь нагнувати, хоч я дурачусь. Стати краще, ніж я є сьогодні, це і є моя задача. Ха, моя задача, бля, моя задача. Роблю те, що по кайфу, не дивлюся завтра. А так хуйово ви.